В ефірі 7-го каналу «Підсумки тижня» в студії Олена Крилатова. Вітаю разом з нашими кореспондентами. Ми розповімо вам найцікавіші новини. Одесити перекрили дорогу поблизу 13-ї станції Великого Фонтану. Все через незаконну забудову міста, зокрема, схилів та Київського району. З плакатами мешканці Одеси ходили пішохідним переходом понад годину. Ситуацію контролювали патрульні, пропускаючи автівки час від часу, тож серйозних заторів вдалося уникнути. І поражаються. У нас землі. Та станція Великого Фонтану. Мешканці Київського району вийшли на акцію протесту, аби домогтися прийняття закону про мораторій на незаконну забудову міста. Нагадаю, такий законопроєкт ініціював народний депутат Артем Дмитрук. Його вже розглядають в Верховній Раді. Ми не просто організовуємо мітинги, як говорить наш мер. Ми вже підготовили законопроєкт 3022 про мораторій. Він вже зареєстрований в Верховній Раді. І от я хочу обратитися к нашим городським властям і київським властям. Київським властям. Ми вас дуже просимо, щоб цей законопроект в порядку не очереди був проголосован в залі Верховної Ради, і ви збавили Одесу від агресивної застройки. Мешканці різних районів однаково занепокоєні майбутнім розвитком міста. То, что происходит с нашим любимым городом, это уже ни в какие рамки не входит. Понимаете, что творится с Аркадией? Это было потрясающее место, куда мы маленькими детьми приходили гулять. Мы конкретно вынуждены протестовать, потому что мы попали в зону незаконной застройки. Адрес дачная 28, это вот здесь буквально за углом находится бывший санаторий «Солнышко», принадлежащий раньше заводу «Большевик». Он 20 лет стоял бесхозный. Сейчас там фирма «Пространство» собирается застраивать под видом пансионата. Это, естественно, будет жилой комплекс. Причем, как обычно сейчас это модно в Одессе, с нарушением всех строительных норм и правил, это будет высотное здание в зоне частной застройки. Підтримують мітингарів навіть водії, яким довелось чекати в заторі. Как относитесь к подобным митингам? Отношусь положительно против застроек на берегу. Не смущает вас вот то, что приходится постоять? Поддерживаете? Смущает, это поддерживаю. Но скоро выйти на воздух некуда будет. Это правильно. Є якісь приділи, вони повинні бути. Я вважаю, що абсолютно правильно. Організатори акції кажуть, якщо найближчим часом у Верховній Раді не приймуть закон про мораторій на незаконну забудову Одеси, то вони готові перекривати автошляхи знову і знову. Іванна Герасимчук, Олексій Філіпов, «Підсумки тижня», 7-й канал. Більше ніж 1000 людей пройшли колоною з Пушкінської до парка Шевченка. Там вони вшанували пам'ять загиблих військових та ветеранів афганської війни. Адже саме сьогодні відзначають 31-ю річницю виведення обмеженого контингенту військ з території Афганістану. Попереду колони рухалася броньована техніка, закінчилася худа у підніжжя пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам в парку імені Шевченка. Деталі дивіться далі в сюжеті Ксенії Самборської. Ветерани війни, сім'ї загиблих та просто небайдужі одесити – всі вони пройшли колоною по Пушкінській, Мальєр-Науцькій, Леонтовича та прямо до парку імені Тараса Шевченка. Люди поклали квіти і вінки до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам, які приймали участь у бойових діях в Афганістані. Віра Максимівна втратила у цій війні нареченого. Кожного року в будь-яку погоду в цей день вона приходить до пам'ятника, аби покласти квіти. І мені дуже складно розказати, у мене жених погиб там. Рожка, вот есть здесь, есть фамилия, имя, отчество, Рожка Илья Николаевич, погиб в 87-м году погиб. И для меня это день памяти слезами на глаза. Я за это прихожу, чтобы ходим по школу, передавать это, чтобы не было войны, чтобы наши дети, наши внуки только радуются, чтобы солнце над головой и зеленая трава. Два героя Советского Союза в полку, 13 орденов боевого красного знамени. Льотчики получили Красной Звезды 3-4 человека и более 100 человек орден за службу Родине. То есть спасли сотни наших ребят. Я горжусь тем, что я с летчиками такими летал и сам был летчиком. Я в колонны ходил, водителем был. Подрывались, ребята гибли много. Были разные случаи. Больно вспоминать просто. Можете рассказать про ваши ордена? Ну, это подорвался был на машине, на мине.
Ну, все представили, к той награді, і все. К нашу пам'ять, о наших ребятах всіх, що погибли там, друзі, товариші. Це боль душі, як говориться, наша. Навеки, на всю життя, як говориться, залишається. Вот эти ребята, вот эти вот, это те, которые сделали все, что от них зависело, все. И даже больше. Страна сказала, надо, они сказали, ответили, есть. Ребята приняли присягу и сказали, мы готовы. Пусть пожелают всем нашим ребятам здоровья. А кого с нами нету, пусть там Бозенька их себе заберет. Там может им где-то что-то, они достойны были. Війна на території Афганістану за участю обмеженого контингенту військ СРСР тривала з 1979 по 1989 роки. Вона забрала життя понад 14 тисяч радянських солдат. Ксенія Самборська, Денис Ларко, 7 канал. Українські моряки можуть опинитися за бортом професії. Звіт про аудит системи дипломування моряків не відповідає вимогам Міжнародної морської організації. Чим це загрожує українським мореплавцям і як вийти з корупційної кризи, дізнавалася моя колега Мішель Арманд. Дипломи та ліцензії українських моряків можуть перестати котируватися на ринку. Звіт про аудит системи дипломування моряків не відповідає вимогам Міжнародної морської організації. Україна подала отчет, ну, замечання к этому отчету ще не всі були виконані і якобы в результаті документи можуть признані нелегітимними і Україна попасть в чорний список. В Україні живуть приблизно 200 тисяч моряків. Щорічно вони привозять до країни понад 3 мільярди доларів. І якщо Міжнародна морська організація перестане приймати українські дипломи, постраждає не тільки репутація держави, а й економіка. А оформити документи можна і в іншій країні – Румунії, Польщі або навіть США. В первую очередь это возникает из-за непрозрачности всех этих реформ и малого соответствия им, этим международным стандартам, которые уже приняты, и где нечего думать. Украина присоединилась к конвенции по ДНВ в 1996 году, поэтому изобретать велосипед не надо. Також невигідно отримувати сертифікати в Україні через непомірні ціни на послуги агентств і компаній. В январе прошлого года стоимость таких сертификатов выросла в 8 раз. Если в 2018 году можно было один приобрести за 800 гривен, то уже в 2019 году такой сертификат стоит от 3000 до 5000 гривен. Ни одной соответствующей инстанции на сегодняшний день не аргументирован порядок цен и их обоснование на сертификаты, которые должен получать моряк раз в 5 лет. А якщо моряк відмовляється давати хабар, то диплом йому ні за що не дадуть. У нього документи були в порядку, і печаті на перельот є, і все остальное. Но він принципіально відмовився платити взятку по п'яти направленнях, від 4 до 5 тисяч доларів. Що відбувається? Його назначають засідання кваліфікаційної комісії, де не дають відкрити рта. Його забивають питаннями, на які він не може відповісти, або він просто не встигає відповісти на питання, поступаючи від членів комісії. Як би він не відповідав, йому говорять, що він не готов, і він отримує негативний протокол. Таким чином моряк втрачає контракт, а подальша перездача може бути тільки через 3 місяці. Це констатація факту, що корупція дійсно окутала цю отрасль і во всіх направленнях, абсолютно, починаючи від дипломування і закінчуючи судозаходами, наблюдаються корупційні составляючі. Дуже багато жалуються моряки. Мореплавці не тільки скаржаться, але й зареєстрували звернення до президента України Володимира Зеленського. Зараз петицію підписали 5,5 тисяч людей. Моряки вважають, що перше рішення в реформуванні галузі має торкнутися саме корупційних схем. Такі організації, як інспекція по дипломуванню моряків, вони вже зжили себе. Нужно всього лише взяти опит європейських стран, в яких вже давно діє система. Як побороти корупцію? Корупцію бороти не треба. Нужно убрати человеческий фактор, и все станет на свои места. Нужно просто создать такое поле, в котором она невозможна. То бишь, экзамены сдаются на компьютере. Міністр інфраструктури Владислав Криклій пообіцяв взяти питання на особистий контроль. Але моряки переймаються, що це не дасть потрібного результату. І Україна все ж потрапить до чорного списку. Мішель Орманд, Олексій Філіпов, Олексій Селезньов, 7 канал.
Вже втретє перспективний план розвитку громад Одещини направлять до Мінрегіонбуду. Попередні плани не затверджували та надсилали на допрацювання. Одеську область називають найскладнішою у реалізації реформ децентралізації. Як хочуть перекроїти наш регіон, дивіться у сюжеті Катерини Банкової. Перспективний план розвитку громад Одеська область надсилає вже втретє. Два попередні рази через невідповідність методиці його повертали на допрацювання. На етапі завершення реформи в нашому регіоні все ще є райони, в яких не створили жодної об'єднаної територіальної громади. 5 років Одеська область чекала, що більша частина Одеської області чекала, що реформа не відбудеться. А прийшла нова влада, прийшов новий президент і сказали, ми цю реформу завершимо. І тепер доводиться це робити поспішно. Часу обмаль. В уряді планують до квітня поточного року затвердити адміністративно-територіальний устрій базового рівня ОТГ, до червня – субрегіонального, тобто зміна кількості районів. А місцеві вибори восени провести вже на новій територіальній основі. Ти, коли дивишся на те, як формують, як ОГА пропонує перспективний план, ти не можеш зрозуміти логіку. А потім, коли ти починаєш розбиратися в політичній составляющій нашої області, якщо ти трохи розбираєшся, то ти бачиш прекрасну логіку і чому один район, одна громада в Белграді і при цьому 6 в Саратському районі. Тобто зараз це, к сожалению, більше політичний процес, але проблема в тому, що за політичними процесами часто пропадає дійсно логіка. Я сподіваюся, що Кабмін буде безпристрастен. Зараз в Одеській області вже сформували 38 громад, у 37 з них провели вибори. Ще планують створити близько півсотні. Півтора десятка з них мають конфлікти. Наприклад, відкрите питання у Сичавці Лиманського району. Мешканці звернулись до губернатора області Максима Куцого із вимогою приєднати їхнє село до Візирської ОТГ. Кажуть, що це економічно вигідно. Ми визначилися зі своїм вибором. Ще 3 роки тому назад у нас відбувся не просто так, а референдум, де кожна людина висловила свою думку і більшість людей за те, щоб приєднатися до Візерської громади. Ось, багато, 3 роки нам вставляли палки в колеса, не давали можливості приєднатися, бо є такі в нас лжепатріоти, які бачать тільки майбутнє села разом з містом Южним. Але ми знаємо, що Візерська громада – це сильна громада, і хто краще зрозуміє потреби села, ніж інше село. Однак деякі їхні односельці проти. Конфлікт навіть дійшов до суду. Село Сичавка своїми землями окружили город Южный со всех сторон. Поэтому по законодательству мы не можем быть присоединены к другому населенному пункту, только жить вместе с Южным. Експерт із Всеукраїнської асоціації громад Ігор Абрам'юк пропонує в одну ОТГ об'єднати Южне, Сичавку та Нові Біляри, де розташований Одеський припортовий завод, який є бюджетоутворюючим для Южного. Невдоволені і мешканці Тузлівського ОТГ. На перспективному плані громад не побачили свою. Як виявили, їх хотіли приєднати до Жовтоярського через те, що чинна громада занадто мала. Чому ті, хто стояв на шляху витоків децентралізації і не саботував реформу, а першими відгукнулись на неї і сміливо, як то кажуть, прийняли удар на себе. Чому ми опинилися в такому становищі? Це несправедливе рішення до нас. Вони розглядають варіанти об'єднання із сусідніми Базар'янкою та Дивізією. Конфліктне питання через Крижанівку, Дофінівку і Фонтанку. Територіальне об'єднання – це добровільне об'єднання. І в першу чергу ми повинні прислухатися до мнению людей. І помимо цього, у нас є огромне кількість факторів, які требують об'єднання іменно Фонтанки, Дофіновки або Фонтанки, Дофіновки і Крижановки. Ігор Абрам'юк пропонує декілька варіантів – об'єднати у Фонтанську ОТГ Чорноморське, Олександрівку, Нову Дофінівку, Крижанівку та Фонтанку. Можливо, ще й Григорівку. Або ж 3+3 – Крижанівка, Фонтанка, Олександрівка та Дофінівка, Чорноморське, Нові Біляри. Але такий сценарій, на його думку, малоймовірний. Проблеми у Білгородністровському районі. Представники місцевого самоврядування Затоки та Кароліна Бугазу наполягають на об'єднанні в одну ОТГ. Однак експерти заперечують ймовірну спроможність такої колаборації.
операції, адже вони сформують туристичну моногалузь, що буде ефективною лише у сезон. У будь-якому випадку рішення прийматимуть в Кабміні згідно методології. Ідеологія реформи в тому, щоб ОТГ мали відносно однакові можливості розвитку. На кінцевому етапі реформи ніхто вже не дозволить створювати невеличкі громади, які сумнівної спроможності, тому що це на це було 5 років експериментувати. Зараз держава буде спонукати всіма можливими способами до утворення громад у спроможному форматі. Додам, дадуть шанс на виправлення помилок. Асоціація пропонуватиме прийняття закону щодо можливості переформування громад. Громада за кілька років не досягає визначеного рівня спроможності, тоді громада А сама вживає заходів для свого переформатування разом з навколишніми громадами. Б. Держава, почекавши трішки, робить це сама, вже не питаючи нікого ні про що. Просто для того, щоб громада, яка буде в підсумку утворена, відповідала тим критеріям, які має відповідати кожна громада. В Мінрегіоні Одеська область називають чи не найскладнішою у реалізації реформи децентралізації. Відкрита, в принципі, можна сказати, під стенограму, під протокол, люди заявляють у підлогах, документах при голосуванні на сесіях сільських советів. Це, я вважаю, в будущем може стати дуже серйозною проблемою. З одної сторони є люди, з другої сторони є депутати на містах, з третьої сторони є бізнес і з четвертої є народні депутати. І є села, в яких всі ці чотири позиції різні. І це дуже велика проблема. Я думаю, що, к сожалению, реформа децентралізації в Одеській області буде ще дуже длительною. Нагадаю, процес децентралізації влади, що розпочався в Україні у 2014 році і призвів до створення у 2015 році об'єднаних територіальних громад. Катерина Банкова, Євген Ячменцев, Євген Руденко. Підсумки тижня. Сьомий канал. Держава у наших смартфонах. Нещодавно Міністерство цифрової трансформації України представило додаток «Дія». Він дозволить носити усі документи в нашій кишені в електронному вигляді. Вже оцифрували водійські посвідчення та техпаспорт на авто. Чого чекати далі, як користуватись та чи безпечно це, розкаже Марія Горбунова. Ми створюємо цифрову державу, у центрі якої ти. Презентуємо мобільний додаток «Дія». Щоб менше чергу, щоб більше життя, щоб було зручно, щоб то не було. «Дія» – зручно, непомітно, людяно. Безкоштовний, швидкий та доволі зручний. Таке перше враження склалось у Валентина про новий додаток «Дія». Чоловік завантажив його одразу після офіційної презентації, адже смартфон та машина – вже невід'ємні частини життя. Водійське посвідчення вже в телефоні, а от завантаженням техпаспорту з'явилися певні складнощі. Якщо автомобіль на вас не оформлен, то техпаспорт не буде підтягуватися в приложення, а потягнеться тільки в водительське удостоверение. В таком случае, ну, мне приходится возить техпаспорт с собой, просто чтобы он у меня физически с собой был, чтобы я мог в случае остановки патрульными полицейскими им предъявить его. Для отримання електронних версій документів необхідно завантажити додаток «Дія» у App Store чи Google Play та авторизуватися. Ідентифікація користувачів відбувається за допомогою технології Bank ID. Користувач повинен надати згоду на передачу інформації через інтернет-банкінг в особистих кабінетах. Після цього додаток готовий до користування. Та варто зазначити, що поки його вдосконалюють, краще посвідчення водія вдома не залишати. Все достаточно просто. Выбираете приложение Дия, вводите свой код. Вот сейчас я его, кстати, не могу ввести. Вероятно, нагрузка большая. Вот это является, ну, одним из таким существенным недочетом, что при приложении не всегда отзывается. До Bank ID сьогодні вже приєдналися 13 українських банків. Та чи може стати доступна інформація про фінансовий баланс карти через додаток? Усі дані передаються та зберігаються на смартфоні користувача виключно в зашифрованому вигляді. Громадянин не може підробити документ, не може додати його самотужки в Дію, тільки ті дані, які містяться в реєстрі, можуть відобразитися за його персональними даними громадянина.
Поки що оцифровані лише два документи. Вони мають суттєво полегшити життя автомобілістам. Минулого року українців оштрафували на 71 мільйон гривень через те, що ті забували водійські права і техпаспорт. У 2019 році маємо таку статистику, що понад 300 тисяч адміністративних протоколів було складено на українців за те, що вони не мали при собі посвідчення. Тобто забули вдома чи щось таке трапилось. Через QR-код поліцейські зчитують дані і порівнюють інформацію в системі МВС. Цифровий ключ дійсний тільки 3 хвилини. І наступного разу згенерується вже новий. Тож зловмисникам зась. А от в місцях, де відсутнє мобільне покриття, користуватися додатком буде неможливо. Без зв'язку з сайтом МВС. Так само неможливо, якщо у патрулях буде відсутній планшет. Поки що відсутні спеціальні пристрої для зчитування та QR-коди, але, як повідомляє наше керівництво департаменту, нас очікують ці прилади для подальшої роботи. На сьогоднішній день у нас є бази, завдяки яким ми працюємо, та завдяки яким ми перевіряємо саме ці документи також. Тому якихось перешкод у нас не виникає. Юзати додаток почали нещодавно, та у користувачів вже є одна розповсюджена проблема. В додаток не підтягується автоматично водійське посвідчення. Це означає, що дані внесені до старого реєстру. Та права, які видані після 2014 року, відкриваються у додатку одразу ж, адже вони вже оцифровані. Тож, якщо з такою проблемою зіштовхнулися, треба звернутися до територіального сервісного центру для внесення додаткових даних. Наша найбільша проблема, яка у нас є, це не якісні дані в реєстрах. Це не пов'язане з тим, що там погано працює МВС чи хто-небудь. Ішов розвиток, реєстри еволюціонували від картотек до єдиного цифрового реєстру, дані мігрували, деякі губилися, людський фактор при введенні даних там, з клавіатурою теж давав деякі помилки. І тут найголовніша проблема в цьому. А сам застосунок працює взагалі без жодних нарікань. У разі відсутності підвантажених документів, інформацію про це можна надіслати за допомогою самого додатку, за допомогою електронного кабінету водія, як це зазначав мій колега раніше, або звернувшись до нашого найближчого територіального сервісного центру МВС. До того ж, якщо ваша заявка більше 4 днів в обробці, не панікуйте. За перші дні після старту послуги додаток завантажили понад 1 мільйон людей. Через ажіотаж процес обробки даних став тривалішим. Апстор та Google Play, в першу чергу, не були готові до того, щоб абсолютно нове нульове новий застосунок отримує там в перший день понад 500 тисяч завантажень. І ми прямо власноруч бачили, я бачив безліч телефонів, з якими до мене підходили, казали, ми не можемо завантажити, хоча я знаю, що застосунок доступний, тобто просто Google, наприклад, не був готовий до цього повністю. На черзі оцифрування автоцивілки, студентського квитка, ID-карти і закордонного паспорту. Ми розширюємо функціонал документів. Це означає, що за водійськими правами тепер можна буде купити квиток, наприклад, на літак. Тому що все одно це документ, який ідентифікує особу. Суспільством почав ширитись ще один фейк, що через додаток будуть розсилати повістки в армію. Електронної повістки немає і не буде впроваджено в дії. У нас ще дуже багато довідок та послуг, які треба оцифрувати. Розробники підкреслили, що реєстрація в додатку «Дія» – справа абсолютно добровільна. І всі, хто хочуть, можуть залишатися в офлайні. На презентації додатку «Дія» Володимир Зеленський розповів, що планує ввести для українців ще й можливість голосувати на виборах за допомогою смартфона і інтернету. Марія Горбунова, Валентин Мірза, 7 канал. Забили до смерті, а труп сховали в багажник. В 1-травневому 5 молодиків вбили молодого односельчанина. Сусіди померлого кажуть, рівно за добу до цього помер ще й дядько вбитого. Тож дві смерті в одній сім'ї можуть бути пов'язані. Подробиці дізнавалась наша знімальна група. Деталі дивіться далі. Вбивство, що своєю жорстокістю сколихнуло усе село. Жителі Ізмаїльського району вирішили жорстоко помститися односельцеві, з яким у них напередодні стався конфлікт. 5 друзів на підпитку завітали до 29-річного чоловіка. Побили, насильно посадили в машину і привезли в будинок до одного з підозрюваних.
Там потерпілого продовжували калічити, поки він не помер від отриманих ушкоджень. Злочинці поклали тіло чоловіка в багажник свого авто, а на наступний день розповіли сільському голові, що нібито знайшли труп в транспортному засобі, що залишили на ніч без нагляду. Іван – сусід одного з підозрюваних. Саме його і запросили бути понятим і діставати труп. Каже, того ранку побачив жахливу картину. Ми підійшли ще з моїм колегою, машина стояла косиною чуть-чуть, була копійка синя. Видно, вже з багажника капала кров на сніг. Скрили багажник, вже лежав труп. Виходить, попросили мене витягнути цей труп, витягнули. Я побачив, що в нього лице геть спухше, губи, все, очі, все пухше. Уже експерт чи хто там підняв майку, подивився, підрізаний чи не підрізаний, вроді мене чи не був підрізаний. Ну і констатували смерть. Місцеві кажуть, померлий 4 роки провів у в'язниці і лише нещодавно вийшов на волю. До цього взагалі жив у сусідньому селі, а на днях приїхав гостювати до бабусі. Його не раз бачили на підпитку разом з дядьком, який помер на добу раніше за племінника. Ну просто от, ну, моє мнення і взагалі, я вважаю, багато жителів нашого села, що вони просто ввели аморальний образ життя. Его бабушка такая была на все село, повариха, и вообще, что случилось с этими людьми, непонятно. Начали пить безбожно, они еле идут, ноги волочат, я не знаю. И может быть из-за того, что и работы нет, и из-за того, что такое вот в стране вот делается. Сільський голова теж каже, причиною того, що стало сильне алкогольне сп'яніння і загиблого, і нападників. Того ранку про вбивство він дізнався одним з перших. Зателефонував наш дільничний Кулава Василій Михайлович. І з його слов я узнав, що у нас на території села Приштармуневого є труп. Я думаю, що це вся причина в тому, що хлопці в свою чергу злоупотребляли, хто були там замішані, злоупотребляли перед тим. Стали розборки, хто комусь щось колись заборгував, і в общій сложності превратилося от таку. 5 чоловікам вже вручили підозри. Їх дії кваліфікуватимуть одразу за 2 статтями. Вказано події слідчі кваліфікували за частиною 1 статті 115 та частиною 3 статті 146 Кримінального кодексу України. Фігурантам вже повідомили про підозру за частиною 3 статті 146. Обрали запобіжний захід тримання під вартою. Остаточна правова оцінка діям кожного учасника події буде дана після отримання результатів експертиз. Іванна Герасимчук, Костянтин Лужневський, підсумки тижня, 7 канал. Новий сплеск активності колекторів та представників банків щодо майна, яке знаходиться у заставі. Хто ці люди, які приходять до вас додому і вимагають покинути житлову площу, і як їм протистояти в юридичній площині? Дивіться в сюжеті моєї колеги Мішель Арманд. Уявіть, що після роботи ви повертаєтеся додому, а біля дверей вас чекають невідомі особи і 2 представника банку, які говорять, що квартира більше не ваша і просять негайно з'їхати. Уявили? Нові владельці прийшли в зв'язку з тим, що вони якоби викупили нашу квартиру, і щоб ми збирали речі. Я дали їм ключики, освободили квартиру. Історія стандартна. Купили квартиру в кредит. Банк збанкрутився. А потім з'являється новий власник. Взяв цю квартиру і прийняв собі на баланс, тобто переоформив без суду право власності на це житло. Вот. Проблема состоит в том, что после того, как он это сделал, он решил не ждать предусмотренного законом порядка выселения, оспаривания этих действий его, а прислал тетушек с целью выселить людей из этой квартиры. 13 лютого, вулиця Вільямса, сім'ю Русових не пускають додому. Это собственность банка. Судебное решение есть о принудительном выселении? Нет. Мы не будем выселять. Но вы не имеете права препятствовать нам. У нас идут сейчас судебные разбирательства, это гражданско-правовые отношения. Выиграете суд, у нас идет.
Родина мешкає в цій квартирі 3 десятиліття. 13 років тому батько хлопців взяв кредит під заставу житла. Але зараз родичі не спілкуються між собою. Тож мешканці квартири про статус заборгованості чи виплат нічого не знали. Всередині січня несподівано з'ясували, що житлову площу викупив інший банк. І навіть є рішення суду. Про засідання нікого не повідомили, а значить ніхто з родини не перебував на слуханні. Проте на рішенні суду стоять їхні підписи. Я не підписував ще ні одного документа, і підпись, яку я бачив, опять же, це я бачив уже зі своїх істочників, але це не моя підпись, і реально можна звірити фальсифікацію. Я працював в госструктурі, відповідно, де я везде розписувався, можна взяти дійсно витяг цього року, де я розписувався, і, відповідно, звірити, там підпись взагалі кардинально не моя. Оскільки їм требування не вручались, ми розуміємо, що банк підділив їх підписи. В рамках цього іска ми просимо суд провести обеспечение данного иска и запретить вселение, выселение и любое препятствование действиям Русовых. Перше завдання поліції в такій ситуації – встановити особи всіх присутніх. Хто це взагалі люди? Подівали капюшони, попрятались за кепками. Сейчас. Хто ви такі взагалі? От ви представились представителями банка, а це люди хто такі? Генерал. Бандити якісь? Да. А представитися можете? Конечно. У квартирі під посиленим конвоєм залишилася 2-річна дитина і її мати. А по інший бік дверей – 3 члени сім'ї. Спати їм довелося тієї ночі на вулиці, тому що невідомі молодики так і не покинули свій пост. Чому вони прийшли сполнити? Ми будемо охороняти 10 днів, поки до нас ми не прийдемо. Ну, давайте через 10 днів, що не кажуть? Людей не будете пускати там їхнє імущество? Ми імущество нам не надо. Ви препятствуєте теж прийти в поміщення, де знаходиться їхнє імущество. Ми препятствуємо поміщення, яке знаходиться в собственності банку. В іншої родини у Оксани кредит відкритий до 2029 року. Однак невідомі особи повідомили, що квартиру давно викупили на торгах і попросили звільнити житлову площу. Але є одне але. По поводу торгов я не слышала, вот только позвонили мне люди, сказали, что на 24 февраля будут торги. Понимаете? Но эти, которые приходят, мне угрожают, они говорят, что вот уже 5 лет назад торги мы выкупили каждые люди по-своему. Адвокаты приходили, я ж говорю, в 10 часов вечера, помощники їх слідили за мною. Після візиту останніх господарів Оксана пішла дізнатися статус своєї реєстрації квартири. Виявилося, що дивним чином сім'я більше не прописана там. Сказали, що було рішення суду, правда, якого суду, я теж не в курсі, тому що ні я, ні мій адвокат не були оповіщені об этом, що буде суд. Вот. Ну, видимо, без нас це все вирішили. І виписали навіть несовершеннолітнього дитину. Згідно із законом, виписати неповнолітніх дітей з квартири не можна, але це активно практикується за хабар. Хоча із цієї ситуації є законний вихід. Достатньо Міністерству юстиції запретить реєстраторам делать это переоформление. То есть закон позволяет, а инструкция не позволяет. Все. То есть министр юстиции вполне сам может наступить на горло всей этой технологии от незаконного отъема жилья. Виручати родину Русових приїхали волонтери з громадської організації «Справа принципу». Їм вдалося звільнити вхід до квартири. Ви силовим методом, нету такої норми закону, по которой ви силовим методом можете это все решать. Для этого есть государственная служба, которая называется исполнители судебные, которые это решают в рамках закона. Нагадаю, 12 грудня Верховна Рада прийняла в першому читанні законопроект про захист прав і законних інтересів боржників при здійсненні колекторської діяльності. Мішель Армат, Євген Ячменцев, Олексій Філіпов, 7 канал. Це вся інформація, яку підготували наші кореспонденти. Ми надалі будемо стежити за усіма подіями в Одесі та області. Це наше місто і ваш 7 телеканал. Залишайтесь з нами. Неодмінно побачимось.